Там насправді багато проблем в залізному порту з бізнесами різного виду. І для того, щоб глибше розібратися в цих проблемах, я особисто попросив Оленку, щоб вона запросила до нас до студії очільника залізного порту. Давайте подивимося, як пані Філонова шукала ту людину. Прошу. Ой, у вишневому саду десь соловейко там щебетав. Десь їхала я біля села, заїхала в мерію. Їду знайомитися з мером. Ой, Боже. Оце я під'їхала. О, сільська рада. Мені сюди. Нормально, так? Доброго дня. А де тут у вас сільський голова сидить? Отут, да? Олена Васильівна. Доброго дня, дівчата. Добрий день. А ви Олена Васильівна? Так. Ой, дуже приємно. Мене звати Олена Філонова. Я з програми «Страсті за ревізором» приїхала до вас з Києва. Хотіла з вами особисто познайомитися. Я не очікувала побачити жінку, чесно кажучи, бо я звикла, коли я приїжджаю, голови всі чоловіки. А тут гарна, красива жінка, ще такі гарні квіти у вас тут. Як мене збентежили. Да? Перша жінка, до речі, голова сільської ради. Я так? Тут народилася, місцева жителька. Олена Васильівна, я вас запрошую до нас в студію програми «Страсті за ревізором», де на вас буде чекати Притула і я. Приїдете? Добре. Будь ласка, якщо в мене буде така можливість. До зустрічі. Добре. Я до вірю в те, що ви приїдете. До побачення. Які ви були обоє квітчасті. Ти в квіточках, Олена Васильівна вся в квіточках. Філонова, знаєш, що я тільки помітив? Що? Якщо голова чи мер не чоловік, розмова в тебе не клеїться. Ні. Не та енергетика. А вона насправді не змогла до нас приїхати сьогодні на зйомку, але замість себе вона делегувала до нас програму, ну як ти думаєш, кого? Неодруженого зама. Ні. Зустрічайте. Голова Херсонської обласної держадміністрації Гордєєв Андрій Анатолійович. Губернатор? А як прийняти? Стоячи нормально? Доброго дня. О, Боже. Я можна зразу? Так, да, будь да. Ласка. Будь ласка. Я ж бачу, квітів мало. Я розумію, що у вас найгарніші ноги, напевно, да? Хлопці підтверджують. Ви побачили, так? Ну, ці мені рибки передали просто. Да. Але вони не могли нічого передати іншого, крім квітів. Я Боже, з цієї Херсонської області, щоб ваші ноги по наших пляжах завжди ходили і були задоволені. Дякую, вітаю мені вас. Дуже приємно. Да. Від цієї Херсонщини. Традиційно поцілунок і сідайте, да. Будь ласка. Зовсім друге діло. Андрій Анатолійович, отже ви голова Херсонської облдержадміністрації. Як доїхали взагалі, скажіть? Все гаразд у вас? Нормально, літаком. Зранку встали. Літаком доїхали? Долетіли, доїхали. Друзі зустріли вже тут у вас. Ясно. А скажіть, ви взагалі в залізному порту, ну так, не по роботі, а відпочити буваєте? Справа в тому, що залізний порт настільки популярне місце, що мені там бувати це собі дорожче. Чому? Ну, дорого. Тому що, по-перше, буде купа фотографій в інтернеті. Буде купа історій, ніби щось віджав, придбав, ну щось і так далі. Да. Правда дискомфортно, коли ти на пляжі в одних плавках з жінкою, з дітьми, а вони вас фоткають? Питання не в тому, що фоткають. Питання в тому, що кожен хоче поздоровитися, сказати своє фе, чи навпаки пораду якусь, або сказати дякую, або сказати чи не дякую. Ну це різне буває. Як я вас розумію? Так. Це наша з вами хвороба. То навіть не треба залізний порт. Я раз в Шарм-ель-Шейху граю в пляжний волейбол. От. Маю настрій, сонце світить, діти бігають. Сходить мужик. Ну, залитий, нормальний наш хлопачка. Каже,
Притула, давай сфоткаємося. Я кажу, братан, тебе не турбує, що я в одних трусах? Він каже, та забей. Тобто для нього все окей. Андрій Анатолійович, Залізний порт – це бюджетний курорт. Тобто це не лакшері, делюкс. Ми називали цифру порядка 3 мільйонів чоловік, які відпочили цього року в Залізному порту. І жінок, і дітей, да, там. Okay. Скажіть, приблизно скільки грошей залишили всі ці туристи? Я скажу так, що, наприклад, коли б ви зателефонували мені десь там пару тижнів тому назад і просто запитали десь вас розмістити, то я би цього не зміг зробити. Навіть ви? Навіть я, і доводиться інколи навіть через просто добрі відносини з багатьма власниками. Виселяти когось і підселяти. Просто да, скасовувати броню якусь там і так далі. Але це не є правило у нас, це є, скажімо так, виключення. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас вартість номеру, яка сягає $150 на добу, це 4 тисячі гривень і вище, да? Вона сьогодні продана, і вибачте, я вас не зможу туди поселити. Тому що люди вибирають уже сервіс, люди готові платити більше грошей за те, щоб мати нормальні умови там і так далі. Тобто туалет на дворі – це вже сьогодні не варіант, проживання з хазяйкою – не варіант, і люди хочуть нормальних умов і так далі. Наша задача – популяризувати курорти України. Хочу окремо сказати, що єдиний, напевно, можливо, в світі такий регіон, як Херсонщина, має 2 моря. Це Азовське море, Чорне море. Має Сиваш, який за деякими показниками краще, ніж Мертве море. Є наш Дніпро, який для рибалки. Здавалося, тобто, все є. Все де є. Інвестиції? Нам потрібні лише, ви правильно кажете, інвестиції. Я вам, по-перше, дякую за те, що ви до нас приїхали. Я дякую вам за те, що ви використовуєте будь-яку можливість для популяризації відпочинку у Херсонській області.